об'єднані громади області вже можуть реалізовувати свої проекти, а саме інфраструктурні проекти, які вони подавали на спеціальну субвенцію з держбюджету. Чернівецькій області виділено 45,5 мільйонів гривень. За кількістю затверджених Міністерством регіонального розвитку таких проєктів Буковина опинилась серед лідерів. Тепер об'єднані громади мають змогу зробити дороги та вулиці в селах кращими, капітально відремонтувати школи, садочки, будинки культури і не лише. А все тому, що громади вже можуть реалізовувати свої інфраструктурні проекти, які вони подавали на спеціальну субвенцію з держбюджету. На Чернівецьку область виділено 45,5 мільйонів гривень. Розподіл цих коштів відбувався за чіткою формулою. Кожна об'єднана громада отримала кошти відповідно до кількості сільського населення, яке вона об'єднала, і площа, яку вона має. Отже, найбільше коштів отримає Мамалигівська об'єднана громада – майже 9 мільйонів гривень, а найменше – Глибоцька – майже 2 мільйони гривень. До Мінрегіону надійшло 38 проектних заявок, тобто якісь громади ще там десь готують ці документи, і всі ці 38 погоджені. Тобто це… Так, погоджені комісію при Мінрегіоні. Тобто після цього об'єднана громада збирає сесію, затверджує сесію свої проекти і йде в казначейство, вже дає всі документи для того, щоб починати будівництво, там реконструкцію чи що в них заплановано по проекту. За кількістю затверджених Міністерством регіонального розвитку таких проєктів Буковина опинилась серед лідерів. Дійсно, серед лідерів. Це все тому, як я вам сказала, що ми не чекали і не спустили те, що об'єднані громади самі собі там готують. Ми почекаємо, коли ви подасте. Ми їх обдзвонили, ми їх збирали, ми їх консультували, ми їм допомагали готувати ці проєктні заявки. Ольга Андрійська, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. У листопаді їй би виповнилось 49. До цих вихідних у жінки скарг на здоров'я не було. Хіба кіт покусав восени минулого року. Жінка звернулася в поліклінічне відділення до травматолога, який оглянув хвору. І зі слів жінки, був ветеринар в той момент, подивився, оглянув на момент огляду кота. Він клінічно був здоровий і взятий під спостереження. Робиться як біологічна проба, це 10 тваринок, миші чи щурі щеплюються, і якщо якась одна з них чи кілька там захворіла, значить підтверджується діагноз КАС, і тоді, якщо є потреба, проводиться щеплення. Заключення через місяць під номером таким, там воно є у нас в поліклінічному відділенні, сказу не виявлено. Жінка померла. Вона, по-перше, що померла не в нас, вона померла в обласній лікарні. Жінка в страшних муках померла цієї неділі в обласній лікарні. Туди її доставили з підозрою на гіпертонічний криз, розповідають лікарі. Через кілька годин був запідозрений діагноз, ймовірний діагноз. Викликаний був спеціаліст інфекціоніст, бо в нашому закладі його немає, а обласний інфекціоніст був з центральної міської лікарні, підтвердив наші сумніви. Стосовно взагалі сказу, це рідке захворювання, ну, скажімо, на моїй практиці 23-літній по нашому закладу це чи не єдине звернення в такій стадії, бо фактично ці пацієнти не попадають в наш заклад, а вони попадають в інфекційні стаціонари. А в даній ситуації, оскільки важкий стан була такої вже пацієнтки, що ми її не могли відправити в інфекційне відділення, бо вона вже потребувала реанімаційних мероприємств, через то вона попала в наш заклад. Але на цій стадії медицина виявилась безсилою. Смертність від сказу в термінальній стадії більше 90%. Агонія з судомами, захлинанням слиною, боязню світла, води та звуків тривала менше доби. Всі біля неї, все, а нічого зробити ніхто не може. Їй не лучше, їй ще хуже. Їй вона все мене просить, сестричко, спаси або дай скоріше, щоб я вмерла. І це остання воля її була, накажіть гощу. Гоща винна. Через таких, як гоща, то ще не одна людина, не одна дитина буде страдати. Дітки, я помираю, я це все всім казала. А все тому, що місцеві медики двічі відмовили жінку робити профілактичні щеплення. Як документів, вони її так запевнили конкретно, що вона повірила їм, що не переживайте, все там нормально, все отлично.
ми вам, аби було все, ми зразу вам повідомили. Мовляв, кіт, що на неї напав, живий, здоровий, от тільки, за версією ветеринарів, здох наступного ж дня. А аналізи, які нібито робились, сказу не виявили. Можете озвучити, що своєї вини ви не вбачаєте в смерті жінки? Не вбачаю, звичайно. У нас є дослідження, все, що тварина здорова була, вона тут не була створена сказу. І я ж кажу, що це ще зарано говорить, що людина померла. Та й наявність самої вакцини – відкрите питання. Ситуація з антирабічною вакциною складна по всій державі, по всій, не тільки у нас, складна, напружена. Але я вам так скажу, що випадків було багато в нас, є в нас кілька вогнищ таких, що дійсно там підтверджено сказу тварин. Але ми виходили з ситуації і навіть було таке, що недостатня кілька, досить недостатня. Но в той же ж день, буквально, можливо, на другий, ми знаходили, позичали, виписували, дзвонили і з Одеси, і по районах, де було, побрали все. Скільки доз зараз є такої вакцини? Достатньо для того, щоб на даний момент робити щеплення тим, що звернуться. А далі по ситуації. На камеру показати заповідні запаси цілющої вакцини лікар відмовився. Вже не на камеру дістав з холодильника одну невеличку коробочку з фіолетовими літерами і червоним штампом. І повідомив, що це саме той препарат, його достатньо. А інших в холодильнику і не було. Рідні померлої від сказу жінки вакцини не отримали. На 5 чоловік знайшлось лише 3 дози. Ну, це, я кажу, на рівні держави треба якось це організувати. Нам легше. Нині і родина померлої, і медики з ветеринарами чекають висновків лабораторного дослідження зі столиці, адже саме там мають підтвердити або спростувати клінічний діагноз – сказ, від якого начебто і померла в страшних муках 48-річна жінка. А вже після результатів дослідження столичного інституту син ветеран Східного фронту, дочка та чоловік померлої вирішуватимуть, як саме виконати останню волю жінки. Сподіваються, винних встановить слідство, а покарає суд. Дмитро Леонтіюк та Антон Киричук. Новини Рівного. Співробітники МНС виписали припис адміністрації першої школи Слов'янська. 23 червня відповідні документи були вручені секретарю навчального закладу. Причина – порушення техніки пожежної безпеки. При горінні виділяються токсичні вещества, а також способствують інтенсивному розпространенню пожару. За словами спеціалістів, порушення полягає в облицюванні стін легкозаймистим матеріалом на шляхах евакуації. Палаючий пластик загрожує життю учнів та працівників закладу. Наразі для виправлення ситуації адміністрації надали час. Ми дали срок на устранення цього недостатку 2 тижні і будемо добиватися його устранення. В випадку неустранення, вплоть до подачі адміністративного іску в адміністративний суд та приостановленні роботи школи. Працівники школи зазначили, що таке облицювання стоїть вже декілька років. У відділі освіти зазначили, що попередження від МНС адміністрація вже отримувала в минулому році. Школа номер 1 була і видано підписання ще в 2015 році. Устранити от ці недостатки по зняттю горючого пластика. Ну, мабуть, якими-то путями це діло не відбувалося. Наслідки горіння пластика Слов'янськ вже відчув у 2010 році. Тоді пожежа у будинку побуту забрала життя кількох осіб, не кажучи вже про постраждалих, що отримали опіки першого і другого ступеню. Саме цей горючий матеріал може призвести до миттєвої втрати свідомості. Він горить мгновенно, розумієте? Тим більше на путях евакуації він встановлений. А ті знають директора все. Всі директора, не тільки ця перша школа. Ну, отдельно, знаєте, як реагують? Одні правильно думають, а другі на авось надіються, все проскочить. Наразі співробітники МНС перевірили близько 10 шкіл. До кінця літа планують охопити всі навчальні заклади. У випадку виявлення порушень складатимуть відповідні приписи. Хочу обратиться к руководителям учебних заведений, якщо є у вас такий недостаток, нацелить вас на устранення його в кратчайші сроки. Я хотів потиснути руку і нагородити грамотою відважну людину, героя нашого часу, Бондаря Сергія Вікторовича, син наш
Чернігів, мешканець, спортсмен, наскільки я розумію, так? Який проїздив, їхав на своєму автомобілі в місті і по проспекту Мира 55 побачив пожежу, врятував дівчину і її опікуна. Я хочу нічого. Пожежа сталася 1 червня, близько опів на 9 вечора. Саме тоді центром Чернігова і проїжджав Сергій на власному авто. Коли побачив велике скупчення людей, зупинився, аби дізнатися, що трапилося. Згодом почув крик дівчинки із задимленого вікна, яка просила допомоги. Я недовго думав, побачив трубу водосточну. По ній забрався, не пам'ятаю як, що. Забрался наверх, попросил его, чтобы он ее как можно больше смог на вытянутые руки вытянуть. Ну, бросил, я его поймал. Потом он вылез через окно тоже, отпустил руки, я его поймал тоже. Спустились, мы передали их соседям. И все, я спросил, там нету больше никого. Они говорят, нет, мы вдвоем были. Ну, после этого скрылся, ну как скрыл, не скрылся, а сел в машину, да и поехал. Тоді, каже Сергій, все сталося досить швидко. Навіть і не зрозумів одразу, як зміг здійнятися вгору. Керувався лише думкою врятувати життя, адже сам має доньку – однолітку із врятованою дівчинкою. Лише наступного дня Сергій почав розуміти, що сталося. Більше всього переживаю, що якщо б мене там не було, ну, помог би хтось чи ні. Ну, успіли пожежні там чи не успіли. Жалко реально девочку, маленькая, как вспомню, она черная уже вся была, задымленная, там, кашляли, что она, что папа ее. Наразі Сергій Бондарець спілкується з дівчинкою та її опікуном. Міроліка, так звуть врятовану дитину, почувається добре, розповів чоловік. Дядько, який опікується нею, також у нормі, хоча ще й досі знаходиться в обласній лікарні. Сергій героєм себе не вважає. Зізнається, що, мабуть, його виховання та спорт, яким займається постійно, спонукали його до такого відважного вчинку. Чесно говорячи, напевне, це закономірність. Той, хто лінивий, той і не буде. Мільйон має в кишені, от він і грає у футбол. І йому все рівно результат не результат. Це закономірність. Через те, що треба було сказати Фоменку, кого він взяти має, а він взяв не тих, кого хотів, або кого йому дозволили. Це закономірність при тому складі, що був. Провальний Євро був. Взагалі не хочеться коментувати навіть це на самом деле. Поэтому это серьезный вопрос. Ну, хочется, я думаю, что в будущем будет лучше. Надеюсь, это была просто неудача. Будем болеть дальше. Очень слабо, да, надеялись, что выиграют или хотя бы сведут в ничью. Но... No comments, как говорится. Хотелось бы лучше увидеть нашу команду, но... Получается, как видите. Вот этот вот скандал, который был после первого матча с немцами, после того, как в украинской раздевалке обнаружили бычки из-под сигареты, две бутылки пустых из-под пива, уже было не о чем разговаривать. В матче с Германией я считаю, что Украина достаточно неплохо играла, но все последующие просто как последние лохи. Короче, катастрофа. Катастрофа. Мне кажется, это просто позор для нашей команды. Думаю, нужно или состав менять, или тренера. Ну. Много денег тратится на футбол. Было бы лучше, если бы эти деньги распределили по другим видам спорта. Я очень сильно разочарован в Украине, на самом деле. Они лентяи, балбесы. Она требует оценки. Была игра. Чи справедливо наша збірна покинула Євро-2016 у Франції, чи ні? Да. Прекрасно, бо вони... Дуже так грали, гарно, що сміх і гріх. І справедливо, і заслужено бездарна гра призвела до бездарного результату. І як будемо казати, як під покровом ночі, отака імшана за пророблену роботу. Ну, так як на мене особисто, це дуже великі помилки чи на такий результат саме більше вплинуло це бездарне керівництво тренерського складу. Я думаю, що це дуже класно. Вони почали грати. 2-0 програли, то не дуже класно, скажу так. Краще б було, як вони виграли, але що сталося? Що сталося, то сталося. Я думаю, що справедливо, тому що ніякої гри не було взагалі. Плюс тренер непонятно, що робив.
команді потрібен новий тренер. І я думаю, тоді команда може грати дуже здорово. Це не закономірність, це просто результат їхньої підготовки і роботи нашого тренера. Я думав, що буде таке, але не щоб, щоб аж так погано, то я здивований трохи. Що-то плохо, що-то не досмотрели. Но, як я слышала інтерв'ю, говорять, що во Франції то трава була плохая, то під'їзд, то. Ну, знаєте, завжди причина знайдеться. Закономірність. Чому? Так, як вони відносяться до футболу, так відноситися не можна. Невезіння. Так випали карти, так доля склалась, так зірки встали. Ну, скоріше всього, гравці винуваті більше, ніж тренер. Вони, скоріше всього, не виконували требування, які він їм виставляв. Вот. Ну, а так, по грі були моменти, можна було забивати, але то ли вони не змогли, то ли не знаю що. То ли не везло, як ви говорите. Закономірність. Чому так вважаєте? Ну, мабуть... Избалованы большими зарплатами наши футболисты. Не к чему стремиться. Да слышал, вроде проиграла плохо. Как считаете, это закономерность или невезуха? Даже не знаю. Ну, судя по всему, насколько я знаю, наверное, все-таки закономерность. Больше к этому склоняюсь. Закономерность. Почему так считаете? Ну, нет нормального футбола пока еще в Украине. Не развит так как, хорошо, как в других странах. То приколист. Закономерность. Почему так думаете? Ну, потому что команду надо состав менять. Закономерность. Почему так думаете? Не знаю. В следующий раз должно повезти им. Обязательно. Закономерность. Как почему и, так считаете? Как и все. Игроков надо менять. Наверное. Но опять же, я же не настолько информирован, дабы сидеть там и выбирать игроков. Ну а в общем, ребята, без мата высказаться невозможно. Взагалі-то прикро трохи за нашу національну команду, але це закономірний результат. Ноль очків, ноль забитих голів. Ну, взагалі-то для того, щоб змагатися на рівних, треба працювати. Мабуть, не вистачає якоїсь підготовки. Гордість нашої країни повинна бути, але ж було не так. Поневажні результати. Тренер у нас, звісно, ще... Можна сказати, 75-й годів він дуже-дуже відсталий, можна сказати, від теперішніх тренерів. Взяти хоча б Лобановський. Лобановський хоч і тоді був, звісно, був, ну, як сказати, більш конструктивний. Все. Ну і щось в команді, мабуть, немножко є. Якісь розлади. Задоволений Україною, що вона іменно методом відбору пройшла, а не як гість пройшло Євро було. Грали гарно, але, на жаль, програли. Так що, я, скажімо так, надію на те, що в майбутньому може бути якісь вже кращі результати. Поліцейських зі стоденним терміном роботи прийшли привітати діти. Вони малювали на асфальті у поліцейському дворі символічні малюнки та побажання патрульним. Кожен бажав щось своє. Я вже намалювала, шановна поліція, вітаю вас з 100 днями поліції. Бажаю вам успіхів у роботі, здоров'я і щастя. Я з моїми друзями, ми малюємо привітання. Ну, ми бажаємо успіху, щастя, всього-всього найкращого. Я бажаю, щоб вони так тримали і не сходили з, ну, з цієї довгої дороги. Я б хотів побажати самовпевненості, щоб, щоб нікого не боялися, щоб були мощні завжди. Щоб в них все налажилось. Я бажаю, щоб поліція добре працювала. Я бажаю, щоб поліція доганяла сміло бандитів, ну і нічого ніколи не боялося. Вітаємо!
Мат. Ми от прийшли їх так само привітати. Нам обіцяли, що ми помалюємо. Обіцяли також показати, як кажуть, гараж їхній, показати, які автомобілі, от, на чому вони їздять і чим вони займаються, і познайомити іменно з цими поліцейськими, по кабінетах подивитися, як приймаються виклики, як, де, якщо є якісь правопорушники, куди вони їх доправляють. Зустріч з дітьми додала натхнення у роботі і самим поліцейським. Нам дуже приємно, що прийшли сьогодні дуже багато дітей, вони нас підтримують, вони намалюють малюночки, пишуть різні побажання. Я сам з напарницею, зі своєю Олесею, ми їздимо по школах, по таборах і спілкуємося з дітьми, проводимо різні ігри, конкурси. Ну, діти, все починається з них. Нам дуже приємно. Ну, це дуже класно. Ми їм ще тут екскурсію проведемо, покажемо ще раз автомобілі службові, мотоцикли в нас також є. Я дуже радий, що вони до нас завітали. Я думаю, що це, ну, потрібно робити побільше. Під час відвідин працівників поліції дітвора мала можливість посидіти у службових авто, посигналити, поговорити по рації та подивитись, як працюють наші правоохоронці. Їм це дуже сподобалось. Стародавнє вчення у середмісті і просто неба. Міжнародний день йоги івано-франківці відзначили перформансом. Влаштували флешмоб на площі біля драмтеатру. Це комплекс вправ привітання сонцю. Вони мають обов'язково виконуватися обличчям до сонця. У такий спосіб йоги ніби підзаряджаються енергією. Взагалі такий захід поціновувачі східного мистецтва організували, аби популяризувати його. Кажуть, що ним може займатися майже будь-хто, навіть люди похилого віку, але з наглядом його терапевта. Навіть якщо візьмемо просту асану, наприклад, скрутку, якщо її виконувати з неправильним положенням хребта, якщо її виконувати неправильно входити, неправильно виходити і не знати, як дихати під час асани, то можна собі дійсно зашкодити здоров'ю. Тому займатися потрібно під керівництвом, наглядом грамотного інструктора. А після флешмобу йоги розпочали серію безкоштовних майстер-класів. Долучитися до них могли як новачки, так і досвідчені майстри цієї справи. Різним напрямам йоги навчали представники франківських студій та шкіл. Організатори дійства розповідають, такі заняття також покликані надихнути франківців, адже йога може змінити людину на краще. Йога сприяє активному, здоровому способу життя. Якщо людина займається йогою, вона більш усвідомлена, вона більш здорова, вона більш, скажімо так, розвинута соціально, тобто вона долучена до соціальних якихось процесів. У такий спосіб івано-франківці відзначили міжнародний день вперше. До речі, за інформацією організаторів, до свята долучилися більшість великих міст України, а в Івано-Франківську його намагатимуться зробити щорічним. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402. История еврейского театрального движения в Одессе началась на исходе 19 века. Именно наш город считается матерью еврейского театра. Затем тенденция распространилась по всей территории Российской империи. С приходом большевиков к власти в летописи еврейских театральных трупп бывали разные страницы, и светлые, и военные, и откровенно трагические. Закрыли последний советский еврейский театр в 50-е годы прошлого века. Но вернемся в Одессу. О развитии еврейского театра здесь, по рассказам знатоков, сохранилось не так уж много рецензий, статей, свидетельств, дающих полную картину деятельности театра. Книга режиссера и актера театра и кино Фауста Миндлина как раз знакомит читателя с этой почти утраченной историей. Углубившись в эту историю, узнал, насколько это интересно, какой интересный сценический язык, способ существования, какие были режиссерские решения, какие были интереснейшие актерские достижения. Какое умение быть одновременно театром представления и театром переживания – уникальный способ существования. Выбор темы книги для Фауста Миндлина не был случайен. В еврейском театре в свое время играли его мама и дедушка. Последний был еще и режиссером еврейских театров, в том числе и одесского. Дед прожил уникальную жизнь. Это то, что я пишу. Такая глава есть в моей книге, называется «Мои еврейские артисты». Две части, посвященные маме и деду. Небольшой город Витебск, моя семья со стороны отца из Белоруссии,
хорошо была знакома с Марком Шагалом, и дед организовал там впервые в Белоруссии профессиональный еврейский театр из рабочих. Над своей книгой автор работал более 10 лет. Историю еврейского театра собирал буквально по крупицам. Многие документы кропотливо переведены с почти утраченного сегодня идиша, языка, на котором говорили актеры и их публика. Фаус Минклин собрал уникальный материал. Он, наверное, месяцами не выходил из архива, библиотек, чтобы по капельке, по крупицам создавать эту книгу. А еще самое интересное, что книга богато проиллюстрирована фотографиями. Это сотни фотографий редких, которые он находил не только в Одессе, но даже в Соединенных Штатах, из альбомов частных. Это все пропущено не через документы, а через душу, через сердце. И поэтому исторический материал читается просто как захватывающая личная исповедь. Те, кому уже посчастливилось прочесть историю еврейского театра в рукописи, единодушны. Это прекрасная возможность открыть для себя еще одну малоизвестную страницу летописи многонациональной Одессы, понять и пережить безжалостную мясорубку сталинизма, тяготы фронтовой и тыловой жизни, несправедливость и неотвратимость партийного росчерка. А еще узнать об интересных и талантливых людях, когда-то живших в нашей Одессе и умноживших ее славу. Військові музиканти на Соборній площі Чернівців виконали відомі українські та зарубіжні композиції. Їх виступ був приурочений 20-й річниці Дня Конституції України. Загалом же до нашого міста приїхали 77 військових музикантів з 5 оркестрів військових частин Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Чернівці стали першим містом в переліку виступів, приурочених до 20-ї річниці Дня Конституції України. Виконати музичні твори Національної гвардії приїхали оркестри з усього західного регіону, розповідає головний диригент зведеного оркестру. Львів – це центральний оркестр західного управління, Івано-Франківськ, Луцьк, Вінниця і Калинівка. В програмі будуть естрадні пісні, пісні на українській мелодії і пісні про гвардію. Патріотичні гвардійські твори музиканти виконували на духовних інструментах – труби, саксофони, сопілки та інші. На одному з таких вже 4 роки в оркестрі грає Володимир Стебеляк. Дефіле – це наш оркестр окремий. Виконую партію на валторні. 4 роки вже. Подобалось мені від маличку ще музика і військова служба. Вчився в ліцеї, потім пішов на контрактну службу. Оркестри кожної окремої військової частини спочатку виступали окремо, а потім грали зведені партії. Виконували гвардійську музику і строєвим кроком. Після виступу у Чернівцях зведений оркестр відіграє святкову програму і в інших обласних центрах регіону. Приїхали перший раз з початком поїздки. До вас завтра ми плануємо їхати в Ужгород. Післязавтра це буде Івано-Франківськ, Калуш. Іван Бочелинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.